Поєдинок сьомого туру другої ліги між ФК Тернопіль та Нивою не відбувся. Суперники припинили участь у чемпіонаті, надіславши відповідне звернення до професійної футбольної ліги. Хотілося, і всі вболівальники питали, запитували, чи буде тернопільське дербі. Хотілося б зігратися і на центральному стадіоні, щоб прийшло багато вболівальників, було свято в Тернополі. Капітан Ниви Костянтин Пікуль нещодавно повернувся до гри після травми. В останніх двох матчах за його участі команді вдалося не пропустити. Дуже радий повернутися до колективу, до тренувального процесу. Підіграли гру з Моршином «Скала». Ну, вважаю, що ми непогано зіграли, досить пристойний був суперник. Це наша одна з найкращих ігор. Сам відчуваюся дуже добре в формі, якщо будемо далі працювати і набуватися високих результатів. Нещодавно контракти із Нивою підписали два новачки: це Володимир Пришнівський та Ігор Вонс. Обидва діють у півзахисті. Ігор Вонс тепер найдосвідченіший у складі команди. Я думаю, в цьому немає проблеми. Як футболіста не залежить від паспорта. Тобто важливо, як ти себе почуваєш, а не скільки тобі років. А зараз почуваю я себе прекрасно, так що не бачу в цьому проблеми. Пацани всі прийняли дуже добре в команді, так що атмосфера супер. В мене були ще пару варіантів, але я вже раніше знав по роботі тренерів Задорожного, Сергія Михайловича і Хасанова Семіра Назіновича. Тому прийняв рішення перейти в Ниву. Все дуже подобається. Я половину пацанів вже знав перед цим. Подобається атмосфера в команді. Думаю, допоможу команді здобути потрібні результати. Вимушену паузу у чемпіонаті другої ліги Нива заповнила товариським матчем проти віце-чемпіона області Агрона ОТГ. Поєдинок, що відбувався на полі у Великих Гаях, завершився бойовою нічиєю 1-1. Агрон забив зусиллями Євгена Гуріна ще у першому таймі. Тернополяни змогли відігратися лише під завісу гри. Наступний матч у другій лізі Нива проведе 26 серпня у Вишнівці, суперник Чернівецька Буковина. Початок гри о 17:00. Традиційно вхід для вболівальників вільний.